обмінюватися думками, давати один одному інформацію. Спасибі час на протязі останнього місяця. Я вам зараз всіх послухаю. Так, небагато, компактно розкажу. Актуальні кримінальні провадження. Прокуратура міста Чернігова 15 серпня цього року зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінальний кодекс стосовно службових осіб Чернігівської міської ради, які всупереч вимог закону не уклали договори про пайову участь у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста із 12 замовниками будівництва, в результаті чого до міського бюджету не сплачено понад 600 тисяч гривень. Провадження, як я вже сказав, заведено 15-го, це буквально декілька днів назад. Воно наразі розслідується. Прокуратурою області 7 серпня розпочато кримінальне провадження за частину 2 статті 364 та частину 2 статті 366 Кримінального кодексу щодо службових осіб Бордянської райдержадміністрації, відділу Держкомзему у Бордянському районі та ДП Бордянське лісове господарство, якими протиправно вилучено із земель лісового фонду ДП Бордянське лісове господарство 4,3 гектара лісу та передано їх користування ТОВ «Великий Бір» на території Бордянського району, чим завдано збитків державі на суму близько 200 тисяч гривень. Фактичними ж користувачами цих земель з апартаментами для мисливців були високопосадовці колишньої влади. Досудове розслідування, зрозуміло, триває, тому що воно в цьому місці тільки було заведено. Про наслідки ми вам розкажемо пізніше. Які актуальні позови були за цей період? Прокуратурі області 18 серпня пред'явлено позов про повернення близько 280 гектарів земель на території Смолинської сільської ради Чернігівського району вартістю майже 5 мільйонів гривень, які головним управлінням Держземагентства в області у березні цього року без проведення конкурсу незаконно надані приватній особі для ведення фермерського господарства. Земельна ділянка сформована за рахунок особливо цінних земель родовища торфу Гнилузьке, правом розпорядження якими наділений лише Кабінет міністрів України. Позов зараз перебуває в суді. Рішенням господарського суду, слідуючий позов, рішенням господарського суду в області від 7.08 за позовом прокурора Бобровицького району скасовано державний акт на право колективної власності на землю, виданий колишньому колгоспу, чим у державну власність повернуто близько 2 тисяч гектарів земель вартістю 5 мільйонів гривень. Найближчими днями судом також буде розглянуто позов прокуратури Носіївського району відносно ще 4 тисяч гектарів таких земель вартістю 37 мільйонів. Прокуратурі області в інтересах Чернігівської міської ради заявлено позов до КП АТТ-2528 та ТОВ «Глобус Авто» про визнання недійсними результатів закупівлі та договору куплі-продажу спеціалізованого автомобіля для всесезонного прибирання доріг вартістю 1,9 мільйонів гривень. Тому що він коштує набагато. Заявлено два позови до замовників будівництва, які не сплатили до бюджету майже 200 тисяч гривень пайового внеску. Задоволено позов прокуратури області про визнання права власності за державою на майно тур-готелю «Брянь» за висковою вартістю майже 2 мільйона гривень, яке в порушення законодавства було незаконно оформлено за ЗАД по туризму та екскурсіях «Укрпрофтур». Оце такі останні наші дії, які ми провели в цьому місяці. Основні, є ще ряд інших моментів, але просто що багато часу, якщо будемо все перераховувати, то хотілося б послухати вас і ваші питання, можливо, будуть якісь уточнення. Так що я вас слухаю. Скажіть, будь ласка, прокурор, який прийшов на місце в зв'язку зі зміною влади, як найбільше політичних
того, як дослідує так само про розвинчу нитку Євромайдану, що зараз зіпсовано з апаратурою громадської організації, і, власне, які, можливо, процедури особи, коли вони притягнуть до відповідальності або хоча б проходять поставки? Так, це апельсин, да? Апельсин, так. Апельсин, да. Є така інформація. Це провадження воно було від 23 січня цього року, зареєстровано за частину першої статті 364. Потім воно було закрите на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КРК за відсутністю складу злочину. Розібралися, подивилися, що складу злочину там немає. Нікого не притягували, ні посадових, ні службових, ні взагалі нікого, ні міліціонерів, ні службових осіб міліції. Дані по кримінальному провадженню є, що апаратура в ході розслідування не долучалося. Що, а на сьогоднішній день просто закрита? Прокурори не бачать складу? Не бачать. І не повинна та вона? Якщо ви бачите, то можете розказати нам про це. Прокурори не бачать. І міліція не бачить. І прокурори не бачать. Закрита справа. Що ви хотіли ще спросити? У мене в голові не вкладається. Що саме? Ну те, що там апаратуру забирали. Апельсин каже, що йому не віддали. Офіційно в матеріалах справи даних про те, що вона вилучалася, немає. Так і здається, була друга заява про те, що цю апаратуру просто вкрали, бо вона не закріплена, не за державною виконавчою службою, яка її нібито забирала, або в світі якимось із комунальних підприємств. Це не склад злочину, що апаратура просто... Ну, ви розумієте, справа закрита, заінтересовані особи не зверталися із заявами, скаргами до прокуратури. Якщо звернуться, ми передаємося її ще раз і дамо відповідь офіційно. Наразі отак, як я сказав. Володимир Андрійович, таке питання, транспортне питання. Минулого місяця антимонопольний комітет виніс припис міській раді відмінити рішення щодо переведення автобусів в режим маршрутних таксі. До 15 вересня це рішення має бути відмінено. Але ж за цей період часу люди сплачували понад нормові 75 копійок. І загалом, якщо посчитати, порахувати кошти, було сплачено за проїзд понад 8 мільйонів гривень. Якщо відмінили рішенням апеляційного суду, там було рішення, відміняють незаконні дії міської влади щодо переведення автобусів в режим маршрутного таксі, то хто буде повертати, яким чином будуть повернуті гроші, отримані незаконним шляхом? 8 мільйонів гривень чи більше? Я думаю, що це питання буде вирішувати в установленому законному порядку. Будуть звернення, можливі через суд, можливі позови. Громадяни самі можуть звертатися, якщо це стосується фізичних осіб. Якщо стосується юридичних осіб, вони також можуть звертатися. Хто згідно закону потребує захисту прокуратури, інваліди, пенсіонери, інші громадяни, які самостійно не можуть свої права захистити, буде тоді прокуратура в їх інтересах. Тут трішечки інше питання. Люди не зберегли, ніхто не зберіг проїзних документів, тих квіточків не зберіг і подавати до суду тут. Якби нема документів для того, щоб подавати. Але гроші були отримані перевізниками по нормовіті. Ну дивіться, ці факти коли відбудуться, так? Як кажуть, будемо рішати проблеми по мірі їх надходження. Цей факт відбудеться, будуть звернення, ми будемо їх вирішувати. Опять-таки, як я сказав, в порядку закону. А якісь дії прокуратури щодо посадових осіб міської ради, які незаконно підвищили вартість проїзду, перевели в інший режим маршрути автобуси і тим самим підвищили вартість проїзду. Були якісь дії прокуратури вчиняти чи ні? Ну, тут, напевно, що питання, скоріше всього, не до посадових осіб міської влади, а взагалі потрібно розібратися в деталях цього питання, а потім вже приймати рішення і давати, тим більше зараз, давати вам якусь
більш-менш детальну інформацію, що буде зроблено. Я ж вам сказав, будуть факти, будемо розбиратися і будемо приймати рішення на підставі закону. Профільний заступник міського голови, перший заступник Микола Миргородський, казав, що він звертався до прокуратури з питання врахування тарифів перевізниками, що начебто там є неправдива інформація. Були такі звернення до прокуратури і на якому етапі вони зараз знаходяться, якщо були? Розумієте, це питання мені потрібно уточнити, наразі я вам не можу дати відповідь, тому що... Зрозуміло. Просто зараз я все... І ще одне питання, яке виникає у читачів, це будівництво багатоквартирного будинку на проспекті Міра, 119, це біля Стрижня. Була інформація про те, що прокуратура проводить перевірку щодо будівництва цього будинку. Але потім люди побачили, що будинок продовжили будувати, і буквально на самому дворі, там буквально 10 метрів вже від зрізу того. Що це таке? І що я можу сказати з цього приводу? Тут прокуратура дійсно раніше займалася цим питанням. Там були пред'явлені позови, які ми програли вплоть до Вищого суду в цьому питанні. Але наразі там є кримінальне провадження, ми зареєстрували. І зараз намагаємося в рамках цього провадження, якимось чином, там, не якимось чином, а законним чином, розібратися і подивитися, чи є там порушення, чи є там склад злочину. А кримінальне провадження? Зараз, так, да, зараз воно розслідується. Кримінальне провадження за якою статтею? За якою статтею? Зараз я вам скажу. 364, здається. Так, мій пробачає, 197-ма прийм, 4-4. Самовільне будівництво, самовільне заліки. І ще одне тоді питання, теж стосується будівництва. От на початку року, на кінці того року, було в суду розглядалася справа проти колишнього начальника управління ЖКХ Антошина щодо того, як нібито він прогавив там польову участь, не підписав. Чи є оця справа, яка розглядалася в суді, поштовхом для відкриття кримінального провадження, яке зараз відкрита прокуратурою стосовно посадових осіб міської ради? Ні, воно безпосередньо не пов'язано. Не пов'язано. Ні, там інші обставини і інші факти, вони між собою не пов'язані. Але ж там прокуратура, тобто у суді не довели, що Антошин був винен і... Його виправдали. Виправдали. Суд виправдав. Потім була підготовлена апеляція нашими працівниками, це ще до того, як я прийшов сюди на роботу. Але я подивився, що там немає підстав для цієї апеляції, і ми її відізвали. Тобто там навіть... Можна продовжити бесіду в особисті? Може ви підете туди і продовжите особисту бесіду? Ви відстежуєте... Решения по судам и том, в которых была областная прокуратура. То есть добиваетесь ли выполнения этих решений, имеется в виду месяца два тому назад решение Киевского апелляционного, областная прокуратура заявляла и прослеживала о том, что горсовет не печатает, не обнародует решение, в частности, 33-й сессии. И уже решение вступило в действие. Уже они должны как-то прореагировать, но по-прежнему ноль внимания. То есть вы решили, постановили и все, или кто-то должен дальше добиваться этого? А что это за 33-я сессия? Вы мне нагадаете? Ой, это была сессия несколько лет тому назад, там решение земельное, и на сайте не было ни слова об этих решениях. Это всего лишь маленькая часть тех решений, которые не публикуют, но суд взял вот конкретно это дело. Ну, давайте так. Наталья Михайловна, ви пам'ятаєте, да? І оскільки це було декілька років назад, мені наразі невідомо. Я виясню, і тоді вам ви скажете, куди вам дати відповідь. Я вам повідомлю. Володимир Андрійович, високий вам, Владислав Соловйов. Я хотів запитати, ви тут відвісили комплімент СБУ
Я згадав про справу, яку порушило СБУ стосовно працівника обласної прокуратури, який курував, здійснював нагляд за в'язницею, за СІЗО. Скажіть, будь ласка, по цій справі щось, ви працівнику прокуратури очищаються таким чином? Я їм тільки вдячний за те, що вони зробили таку роботу. Якби я знав про ці факти, я б з удовольствием сам цю роботу провів би, і не тільки з ним, а з іншими, хто займається цими нехорошими справами. Так що я не даром сказав, що вони молодці, хорошо працюють. Є, правда, у них і недоліки в роботі, на які ми їм розказуємо, показуємо. От. Але от на, по деяким позиціям працюють хорошо. Тобто це людина працювала у вас тривалий час в прокуратурі, ну, мається на увазі. Я думаю, що це не вами призначена людина. Сподіваю. Вона в нашій обласній прокуратурі працювала не тривалий час, десь рік, можливо, чуть більше, можливо, п'ять, ну, десь рік, так. Перевелася вона була із прокуратури Сумської області. От, перед цим деякий час вона не працювала, ця особа. Ну, мабуть, при переводі не дуже добре з'ясовували цю особу. Якби більш детальніше перевірили, можливо, б її і не взяли. Що ви своїм працівникам прокуратури, ви збирали їх, що ви сказали після цього випадку? Ми збираємо наші працівники до вашого відома регулярно. Ну, я не хочу сказати, що раз в неділю. Але коли приїжджають прокурори на семінари, на колегії, на координаційні наради, по іншим питанням їх запрошую на атестації, проводять своїх працівників, і я особисто з кожним із ним відверто розмовляємо на ці теми. Проте я і вимагаю від них, щоб вони працювали в своїх колективах, в районах і містах. Ставимо задачі, щоб придивлялися, хто як працює, хто як відпочиває поза межами роботи, побуті. Тому що працівник прокуратури, в першу чергу, він повинен бути кваліфікованим і порядочним. Наша така головна вимога. Якщо він не працює чи не хоче працювати, лінивий є такі, у нас були, то ми вже від них теж позбавилися, сказали, не хочете працювати, шукайте собі роботу в другому місці. Ті, які були замішані у таких проявах хуліганських, там у нас був один працівник прокуратури, теж ми його звільнили за ініціативою прокуратури. Ну, фактів таких небагато, на щастя, але вони, на жаль, є. І ми до вашого відома і до відома всіх намагаємось робити все для того, щоб наші працівники були достойними представниками органів прокуратури. Ігор Старшов, ГДТ, Чернігівщина. Ми тільки вам згадали про відпочинок, і в мене з цього приводу запитання про нічне життя в місті Ніжина. Вже кілька років один з депутатів Ніжинської міської ради під маркою Бутербродної відкрив у жилому секторі нічний клуб. Після цього всі мешканці багатоповерхових будинків, а там їх декілька сотень, втратили спокій, нормальний відпочинок, оскільки всю ніч приїздять молоді люди, значить, випивають прямо їх у дворі, голосна музика і тому подібне. До кого вони не зверталися, ніхто нічим їх не може допомогти. Міліція каже, що вона безсила в рамках закону щось зробити. Міська влада говорить, що у них немає привідів змінити режим роботи цього закладу. Вони пожалілися, значить, кілька разів там проводив УБОП перевірки в цьому нічному клубі, і кожен раз під час перевірок знаходили наркотики. З цього приводу керівництво УБОП писало заяву до губернатора з проханням якось посприяти закритті цього нічного клубу. Губернатор повернув знову цю справу на місце до мера, і мешканці знову не сплять. Чи відомо щось вам з цього приводу, і чи якось може прокуратура посприяти поверненню спокою міста мешканцям міста Ніжина?
Мені відомо з цього приводу, десь неділю чи днів 10 назад була публікація, не пам'ятаю, в якій газеті, Наталя Михайловна мені заносила, да. От, і я доручив нашим працівникам розібратися і мені доповісти, і поки що доповіді не було, але питання на контролі, і з цим питанням, я думаю, що ми розберемося. Чи будуть це кафе працювати надалі в такому режимі, чи в іншому, поки не знаю, але регулювання мусить бути обов'язковим. Про що ви теж дізнаєтесь? Я знаю, що не для мене. А я хотіла уточнення про кримінальні провадження щодо сепаратизму. Вони розслідуються щодо місцевих мешканців чи це приїжджі? Приїжджі в основному. І є місцеві. Ну, оскільки провадження такі специфічні, то не хотілося б називати прізвищ завчасно. Коли вони будуть вже направлені до суду, і тим більше, коли суд вже розгляне їх по суті, винесе вироки, ну, тоді вже вся інформація буде і в нас, і у вас. Журналістські діяльності, справа за фактом відкрита тільки про обсування майна телеканалу. Чому, власне, в міліції нам пояснюють так, що вони не бачать складу злочину, не бачать перешкоджання журналістській діяльності, можливо, побачать прокурори, бо там на якусь прокурорську перевірку цю справу направили, якщо від прокурорів повернуться, то побачать вони чи не побачать перешкоджання журналістській діяльності? Ну, я розумію ваше питання. Да, є таке провадження. Відомо, і зараз, на сьогоднішній день, дійсно, по 194 статті, це пошкодження майна, але не виключено, що буде здійснена найближчим часом перекваліфікація на 171. Питання наразі це вирішується. Ну, а скільки чекати, власне, чому так довго не відкривається ця 171? Скільки чекати? Ну, так. Я думаю, осталося вже небагато. Ну просто чому не відкриває справу, ну, власне, прокуратура контролює якесь це питання, і чому вона не відкрита одразу за фактом, оскільки є факти, наведені? От тому, і ви правильне питання задаєте, прокуратура контролює, і найближчим часом буде, скоріше всього, буде зроблена перекваліфікація. Ще таке питання з приводу 22 червня. Чому вбили хлопця Дмитрія Яковлєва? Це були насмерті? Чи є у вас інформація стосовно цієї справи? І чи здійснює прокуратура нагляд за ситуацію з банком? Нагляд ми здійснюємо за всіма провадженнями. І в тому числі по банку Думар також. Оскільки там провадження декілька днів назад, які вони зареєстровані, то говорити вже про якісь результати і ті більші успіхи ще зарано. Там питання складне, будемо розбиратися. Там будемо, ми, як сказав, наглядаємо, да? 364. І здається 190 ще. Так, якщо ви хочете більш детальну інформацію, я можу пізніше вам розказати. Тому що, розумієте, всі статті я реально не можу пам'ятати. По першому питанню, це стосовно чого? Національний центр міста.
Да, там на сьогоднішній день, вже особи встановлені, але оскільки вони перебувають поза межами Чернігова регіону, а є інформація, що вони на сході, там де зараз йде війна, то є складність у тому, щоб доставити їх сюди. Але вони відомі. Там є провадження, займаються наші оперативні служби, слідчі, і є там версії, деякі вони відпрацьовуються, там дві групи молодих людей, і зараз йде робота, з'ясовується, хто більше причетний до цього злочину. Особи є, і з ними працюють, і я надіюся, що воно також буде достойно розкрити. Вначале вы сказали, что меняются ваши пункты в связи с законодательством, что изменяется. И второй вопрос, вы назвали цифры, значительное повышение убийств и тяжелых. Есть такое. Как вы начинаете? Ну, основная масса тих вбивств, які у нас стоїться на території області, вони на побутовому ґрунті. І якщо ви чули, у нас більше стоїться збочені на фоні життя спиртних напоїв, то ми пов'язуємося саме так, саме з цим. Не з увеличенням кількості оружия по стране, ні? Ні, справа в тому, що ці злочини скоювалися без вогнепальної зброї. Побутові, так, да, побутові сварки, на фоні розпиття, спільне розпиття спиртних напоїв, це основна маса, є і інші, але пов'язувати їх із тими подіями ми не можемо, що зараз на сході. Ну, ви поки що не міняєте, я сказав, це не перспектива. Так, ну, офіційно поки змін в законодавстві немає. У мене питання про люстрацію. Сьогодні в Чернігові було оголошено про створення чергового люстраційного комітету. І методи його засновників такі, що вони заходять до кабінетів якихось посадових осіб і підсумком примушують їх писати заяви про звільнення. Самолюструватися. На вашу думку, наскільки законна така діяльність і чи можливі існування та створення організацій, які діють такими методами? Ну, я вам скажу, що якщо ви знаєте, ви чи хтось з ваших знайомих, друзів про такі факти, то негайно повідомляйте нам. Ми будемо реагувати, тому що це грубе порушення закону. Так це відомо, оскільки вони в інтернеті навіть відео викладають і показують, як вони цього досягнуть. Ну так, люди з них звертаються. За фактом ви не можете назвати провадження? За фактом чого? За фактом. Якщо є факт, що вони прийшли там, це пройшло і по телебаченню зведе, це є факт, що таке відбулося, а потім вже прокуратура, що не може сама приймати без заяви? Ні, ми не можемо, це тільки по заяву, тому що людина, можливо вона хоче, можливо вона не бажає нічого, може вона дійсно прийшли і вбедили, що їй треба писати заяву, ми вже знаємо. Якщо він звернеться, що був тиск, тим більше кримінального характеру, тоді зрозуміло, що повинна бути реакція і зі сторони міліції, і відповідно зі сторони прокуратури, якщо міліція не реагує. Так що будуть заяви, будуть звернення, обов'язково будемо реагувати. А от цей закон люстрації, який ви якось отримали, наскільки він взагалі в принципі відповідає всім нормам законодавства? Ну, оскільки це проєкт сьогодні, і він буде кінцево прийнятий на Верховній Раді, Верховна Рада як законодавчий орган, я не думаю, що там будуть якісь суперечності з законом. Ну, прийме Верховна Рада, буде виконувати. Так само, як всі інші закони, які діють на території нашої держави. А як ви ще розпрацювали справу розслідування про те, що міліціонери вбували з задіяння у збуті наркотиків? В суді знаходиться це провадження. В липні ще направлено, десь місяць назад. А суду ще не було?
суд призначений на середину вересня, десь так все. Є таке питання про уточнення по Чорнобильському квартирі. Деякісь не можна уточнення почути. Це проти управлінців, чи це якісь є українці, що можна почути, хто це там не має сутєння? Чи це ще старі? Знаєте, я до того, поки не об'явлено нікому про підозру, да? Тобто по-старому це не пред'явлено звинувачення, то мені прізвище не хотілося називати. Але вже скоро воно буде і ви узнаєте. Ну, Господь, можете цього питання розповісти? Що там саме відбулося? Коли гроші там ці не дійшли, я говорив, як на якому етапі вони зникли, в якому році, то ще не дійшли. Управління капітального будівництва обласної державної адміністрації направляє у відомий такий домобудівник. Значить, я не пам'ятаю точно по суму, десь в пределах 4-5 мільйонів гривень грошей. Для того, щоб видали квартири за ці гроші чорнобильцям і інвалідам. Так само і міська влада. Тож перечисляє десь приблизно таку суму 4-5 мільйонів. При цьому не було враховано, що кінцева ступінь готовності цього об'єкта не була здійснена до певного там відсотку. І ці гроші, зрозуміло, туди пішли. А оскільки домобудівник був боржником перед банком, банк одразу ці гроші перерахував на ті рахунки, на які він повинен був перерахувати, і ці гроші немає. Розумієте? Така ситуація. Тому зараз розбираємося, хто там винуват, наскільки винуват, хто саме винуват, по якій статті повинен нести відповідальність, але гроші вже ніхто не повинен. І з квартирами теж проблема. 10,5 мільйонів. У мене два невеличкі запитання про самокритику та про дружбу. На початку під час своєї доповіді ви сказали, що ваші прорахунки вам відомі. От чи не могли б розказати, які саме у вас є прорахунки? І про дружбу, якщо на своїй першій прес-конференції ви сказали, що Валерій Дубіль ваш добрий знайомий. Якщо не помиляюсь, ви навіть назвали, що ви друзі. Як відомо, є така російська приказка, що друзі познаються в біді. Валерій Олександрович, якби заможна людина, а у нас в народі ходять такі розмови, що більшість багатства наживається злочинним шляхом. Якщо раптом які трапляться у нього проблеми з законодавством? Чи проявиться ваша дружба тоді? Зрозуміло, проявиться. Згідно закону вони діють. Тобто ви тоді дружите з законом, а не з Валерієм Олександровичем? Так, з законом. Друг у нас, закон наш перший друг, второй, верніше перший начальник, так? Закон, другий у нас генеральний прокурор. А друзів у нас багато, не тільки. У вас там теж є друзі, да? У кожного є свої друзі. У мене свої є. Але оскільки я сьогодні на цій посаді, то дружити можна, ніхто ж не забороняє, да? Ніякі закони не забороняють, дружити чи не дружити. Чи підтримувати гарні стосунки, чи погані. Це як вже вийде в житті. Але якщо людина скоїла злочин, а я сьогодні на цій посаді, я повинен реагувати. Згідно закону. А щодо прорахунки ваші? Прорахунки в більшості стосуються організації роботи і кадрова політика, ну, верніше, кадр, підготовка кадрів. А там більше я роблю. Ще є прохання, можна почути прізвище того колекціонера, який за 20 тисяч тобі готував? Ну, із головного управління. Ну, давайте розглянеться суд. Ще поки да, не поки що розглянемо, не буде там. Найважчі питання – це політичні і політичні справи. Мера одної з міст, нещодавно йому винесли оправдальний, наполовину оправдальний вирок, тобто мера Щорса Романа Зуба начебто відпустили і він повинен відпочивати.
і працювати мером надалі, мабуть, що. Скажіть, будь ласка, як прокуратура буде добиватися до того, щоб його посадити все-таки? Роман Зуб, мер Щорса, Радикальна партія. Я розумію, якщо рішення суду, яке там стосовно його винесено, воно в порушення закону, ми будемо реагувати. Зараз ми вивчаємо. А питання стосовно того, щоб він сидів чи не сидів, якщо в законі є така вимога, значить будемо добуватися. Якщо нема такої вимоги, значить таких дій здійснювати відповідно не буде. Ну там... Чого ви соромитесь? Питайте, що готується. Ну там просто в частині статті немає такого, щоб він був, як це? Да, звільнений з-під варти. В статті самій про хабар такого немає. А суд стосував ранніх випробування? Там випробувальний термін? Да, так, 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 так. Так, так я вам розказую. Продовжує працювати, це зрозуміло. Я вам кажу, що зараз вивчаємо законність цього рішення, буде встановлено порушення, будемо реагувати. Яким чином? Поки вам сказати не можу. Ще питання є? Бо в мене є. Ще питання про забитості вирішення. Воно недавно перестало виходити, і в тому, що там зарплати, заборгованості по зарплатам великі. От, я чула інформацію, що прокуратура тобто займається теж питанням, ми пов'язані з набитості, що не бачиться так, і як це відбувається справді. Лазиці, Сіверщина, великі зарплати, я не зрозумію. Лазиці, Сіверщина, великі заборгованості по зарплатам. Заборгованість? Да. Ми займаємось всіма об'єктами, які мають заборгованість. В одних є заборгованість об'єктивна, в других інші причини. Є у нас і кримінальні провадження заведені. Я приклади наводив і наводив, напевно, сьогодні не розказував. Тому, якщо по Сіверщині, як ви кажете, там ми провіряємо, бо я, наприклад, не пам'ятаю, але ви знаєте. Значить, там об'єктивно буде зроблена перевірка. Якщо керівник винуватий в тому, що не платиться зарплата, значить буде відповідати. Якщо винуватий, є кримінальна відповідальність, в тому числі. А якщо там в його діях немає кримінальних, значить будуть прийняти інші заходи впливу. Якщо будуть для цього підстави. Тому що бувають різні ситуації. Чому людям та чи інша організація, той чи інший підприємник чи керівник не виплачує зарплату. Є об'єктивні причини. Ми мусимо зі всіма розібратися. Я хочу тільки продовжити стосовно заборгованості заробітних плат. На березі Десни вже 3,5 роки нищиться школа з веслування. Тобто якісь особи захопили і намагаються привласнити спортивну школу. Про це відомо міліції, відомо владі. Під час візиту до Чернігова міністра спорту. І він також сказав, що йому відомі це питання, і він дослідно сказав, що він зробить все, щоб відібрати цю базу у аферистів бандитів і знову повернути її спорту. Під час діяльності цих аферистів та бандитів тренерському складу та працівникам цієї бази вже 7 місяців не сплачується заробітна плата. Чи відомо вам ситуація з цією базою, і якщо відомо, то як вона вирішується, як працюватися? І коли нарешті вона вирішиться, спортсмени зможуть тренуватися, а тренери тренувати і отримувати заробітну плату? У нас були звернення з цього приводу, в тому числі депутатське звернення. Ми роз'яснили закон, що там, оскільки це питання кадрове, ми його не вирішуємо. Ми не втручаємося в їхнє кадрове питання і проблеми. Якщо будуть встановлені або відомі нам інші факти порушення закону, ми тоді будемо спочатися. Зараз підставлено.
Володимире Андрійовичу, найважче запитання для вас, я приберіг на останок. У вас скорочуються прес-секретарі. Від вас вимагають скорочення штатів. В країні режим економії. Чи не приходила вам вночі така думка, оце продати базу відпочинку і допомогти державі і ці кошти в бюджет, а собі там домовитися з майбутнім новим власником, щоб там орендувати її на один день чи на два? Це ж допомога країні, як ви думаєте? Ви дуже слушно задали питання, і воно для мене, як ви сказали, не є саме важчим, а можливо саме легшим. Тому що над цим питанням я думаю не вночі, я в день думаю, вночі я сплю. Так, мислі є такі мислі, і оскільки на балансі ця база знаходиться, вона ж не в нас, а в Генеральній прокуратурі, то треба воля нашого керівництва. І ми зараз це питання обговорюємо з нашим керівництвом, що робити далі з цим об'єктом. Дякую. А щодо заборгованості по заробітній платі, багато скарг від бюджетників надходить. Є інструкція до прокуратури звертатися з цього питання? Так, да, є. І я прошу, якщо у вас є такі люди, які вас питають, ви спрямовуйте до нас. В частності, зараз многі бюджетники жалуються, що їх за свій счет добровольно принудити відправляють. Ну, тут я, до речі, ну ви ж самі розумієте, чому це робиться. Реагувати на ці факти ми зараз не можемо, тому що в бюджеті грошей нема. Це ж вимушена така ситуація і дії наших керівників, в тому числі бюджетних установ. Це з них хорошого життя. Проблематично сьогодні всіх задержати і виплачувати зарплату. Тому що немає в бюджеті грошей. Так, у зв'язку з тим, чи не збираєтесь ви піти в відпустку на власне бажання на деякий час, щоб зекономити трохи коштів? А це питання дійсно інтересне. Я не собираюся. А знаєте, чому я не собираюся? Тому що ніхто вам прикладати не може. Тому що душою, якщо я піду в відпустку, підуть мої заступники, інші начальники управління. Проблем все-таки в регіоні багато, їх нам потрібно вирішувати. І коли ми збираємося другим разом, ви ж запитаєте мене, а чому тут не так, то не то і так далі. А що до бюджетників? Тим більше, в мене ще по закону я ще не заслужив відпустку. Я ще молодий спеціаліст. Щодо бюджетників, то були звернення такі з питанням на виплати заробітних плат? Не було. Так, да? Ні, дивіться, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Просто все спитали, що могли. Ну тоді я вам всім дякую. Надіюся на нашу плідну співпрацю і